Ще одна пожежа 19 січня стала трагічною. На пожежі в Павлограді загинула однорічна дитина. Рятувальники встановили, що дорослі встигли покинути палаючу оселю ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів, а сусіди винесли з будинку 4-річного хлопця. Його однорічного брата врятувати не вдалося. Загалом вогонь знищив домашнє майно та пошкодив дах будинку на загальній площі 70 квадратних метрів. Житловий одноповерховий будинок розмір 10 на 7 метрів був повністю охоплений вогнем. На момент пожежі біля будинку знаходилися чоловік та жінка та їхня трирічна дитина. На момент, коли ми отримали повідомлення, було відомо, що у будинку знаходиться ще одна дитина. Одного року працівники нашого підрозділу зайшли у будинок і вже виявили на ліжку тіло мертвої дитини, яку вони винесли на подвір'я.